Про ситуацію на Західному Донбасі розповість Андрій Бережний. Західний Донбас знову замело. Майже три доби інтенсивні опади у вигляді спочатку дощу, а потім снігу паралізували регіон. Дощ, який розпочався з вечора п'ятниці, на вихідних переріс у заметіль. Ще з неділі рух основними магістралями регіону був ускладнений, а вранці понеділка й зовсім паралізований. Дістатися маршрутним транспортом до Дніпра з міст Західного Донбасу зранку понеділка було неможливо. Ближче к обіду перші автобуси рушили в рейси. Ну, по прибытию вы мне скажите, когда будет автобус по прибытию, чтобы я знала, к какому времени мне подходить. Ну, я с Павлограда не могла уехать в 6:40, теперь отсюда я не смогу уехать. Ну, дороги не чистят, ничего, машины. Трасу М-04 з Дніпра до Павлограда і далі в Донецькому напрямку розчистили ближче к обіду. Чого не скажеш про дороги між міського та обласного сполучення. Наприклад, подолати шлях у 20 кілометрів з Павлограду до Тернівки займає 1.5 години. Автівки ламаються та застрягають у снігових заметах. Водії кажуть, снігоприбиральну техніку тут не бачили. Та ну що, як дороги, вон ресори полопались, господи мої милості. Що твориться в нашій країні? Або. Ну а що я можу ще сказати? Ну ви ж самі все бачите, ви ж теж їздите, все бачите. Тут без коментарів, дійсно. Ситуація з дорогами в містах Павлоград і Тернівка набагато краще. Зночі комунальна техніка працює досі, головні дороги та центральні вулиці міст очищені. Наразі комунальники приступили до прибирання від снігу дворів. Але ситуація з дорогами досі залишається ускладненою. Ну сьогодні половина машин взагалі не змогла пробитися, виїхати. Поэтому мы ездили сегодня так, гуськом. Кто может ехать, тот едет. В Павлограді громадський транспорт ходить з запізненням. В середньому затримка складає 20-30 хвилин. За добу в Павлограді комунальники використали 50 тонн сипучого матеріалу та задіяли 10 одиниць техніки. А в Тернівці наразі прибирає сніг 9 одиниць техніки. З Західного Донбасу Андрій Бережний, Тетяна Мельникова. Деталі.